Картина дня усіх вітаю. Це спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Київ і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Наретін. Традиційно на цій порі підбиваємо підсумки, змальовуємо картину дня. І традиційно я роблю це не сам. Сьогодні є В'ячеслав Кириленко, відомий політик, громадський діяч. От разом з ним ми будемо змальовувати ту саму картину дня. Доброго дня, пане В'ячеславе. Дякую, що вчергове завітали до нас. От почнемо, знаєте, з якої новини. На Херсонщині окупанти викрадають вчителів і погрожують батькам школярів. І зараз, вочевидь, складається так, що майбутній навчальний рік буде дуже складним для Херсонщини. Принаймні, от голова Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації Ярослав Янушевич повідомляє про це на своєму телеграм-каналі. Говорить, що, власне, окупанти зруйнували і пошкодили кожен 10-й освітній заклад на Херсонщині. Також вони викрадають, як я вже сказав, вчителів, погрожують батькам, які відмовляються віддавати своїх дітей до захоплених шкіл. Ну і, власне, він говорить про те, що для нас усіх головне зберегти в наших учнів почуття гордості і приналежності до незламного українського народу, який героїчно боронить свою державу. Взагалі, от Херсонщина за останній тиждень-півтора, скажімо так, стає таким, не сходить з перших шпальт. Там постійно щось зараз відбувається. Вже навіть анонсований наступ, такі дуже обережні такі повідомлення ми бачимо з вуст військових. Знаємо, що вчора, здається, була підтверджена офіційна інформація навіть російськими медіа про вбивство депутата-зрадника Олексія Ковальова. Він же ж депутат з фракції «Слуга народу», як ми знаємо. Ось. Ну і взагалі Херсонщина в епіцентрі зараз. Та? Як ви прокоментуєте, от, власне, почнемо з того, зі шкільного року, тим більше ви ж свого часу були віце-прем'єр-міністром з гуманітарних питань, питання освіти безпосередньо входило до ваших обов'язків. Ну, який навчальний рік може бути, коли територія окупована тимчасово? Ще й росіянами. Людьми дикими і далекими від цивілізації, як вони засвідчили це остаточно від 24 лютого. Вони ясно, що хочуть продемонструвати, що все в ажурі, і діти підуть в школу, але, по-перше, вони половину школ розбомбили, понівечили або сплюндрували. Друге, вони хочуть... Або склади з них зробили свої. Так. І такі є відомості. Ну, я ж кажу, понівечили або сплюндрували цими своїми військовими складами. А туди, до речі, українська держава багато років вкладала величезні гроші. І потім, після реформи, місцеві громади приводили до ладу школи. Нова українська школа стартувала реформа 2018 року. А ухвалені рішення всі були 2017-го. Нове обладнання, і комп'ютери, і шкільне обладнання, парти, столи, спеціальні кімнати. Це все Україна витрачала величезні кошти на своє майбутнє покоління, яке, безумовно, ще скаже своє слово і вже говорить. Ну і от російські окупанти, вони хочуть, щоб в ті школи, які лишилися, пішли наші українські діти і навчалися за їхніми російськими програмами, які не передбачають ніякої України, заперечують будь-яку українську історію, будь-яку українську державність, шукають таких вчителів, які на це готові, і таких батьків, які на це готові, щоб в такі школи з такою програмою ходили їхні діти. Шукають тих вчителів, які, по суті, займуться колаборантською діяльністю, особливо в сенсі викладання історії чи літератури, бо вони ж хочуть за своїми канонами, щоб все це робилося. Таких вчителів практично немає. І вчителі чинять опір, то відвертий, то прихований. Вони їм погрожують, ходять по домівках, як ми це знаємо із розповідей очевидців, хто там лишився. Погрожують. Перед цим якісь посули спочатку, а потім погрози. Тобто це агонія також і цієї внутрішньої конструкції, яку вони там збудували на Херсонщині. Тому що вони думали, що там вже якесь це Новоросія, як вони думали. Там же Потьомкін стоїть, Потьомкінщина, встрічають їх всі, їх там ніхто не чекає. Там партизани активно діють, як ми бачимо, там спротив тотальний референдуму, так званому, який вони запланували спочатку на липень, потім на серпень, тепер на 11 вересня, і вже відклали, нібито, за різними даними, тому що ніхто на нього не прийде. Треба повністю народ звозити, який на референдум піде. А де візьмеш там
2 мільйони народу, щоб показати, що вони прийшли всі із російськими прапорцями, так званими, голосувати за Росію. Тобто навіть формальною легітимністю не пахне? Ні, тому що треба, щоб були люди, а людей нема. Ну, хіба тільки якихось ханих вони там знайдуть, алкашів, які за пляшку прийдуть, проголосують. Ну, цього елементу небагато, як ми знаємо. Тому ситуація з точки зору внутрішньої конструкції безпорадна у росіян, і видимість нормального життя, яку вони намагаються там демонструвати, продемонструвати, не вдається. І от школи – це яскравий цьому приклад, як і втім все інше, як і торгівля, як і ринки. Вони там хотіли запровадити рублі, але ясна річ, що це їм не вдалося. Вони там хотіли запровадити паралельну владу, що їм теж не вдалося, оскільки всі ці їхні гауляйтери переховуються від місцевих людей, бояться їм показатися на очі, бояться українського підпілля, українських партизан. Тобто, з точки зору оцього внутрішнього устрою, у росіян там повний крах. Ну і плюс тепер, як ми знаємо з відкритих джерел, Збройні сили України пішли у контрнаступ. Це, звичайно, важка справа і дуже великий героїзм виявляють наші військовослужбовці уже, але, безумовно, вся Херсонщина і місто Херсон чекають, як ми знаємо, повернення Збройних сил і повернення України. І думаю, що російський окупант буде відчувати все більше, більше і більше саме такий настрій людей. Це говорить про те, що за оці 30 років відновленої незалежності українська держава відбулася, незважаючи на мантри російської пропаганди, що нет нікакої України, так би мовити, failed state і таке інше. Ні-ні, це все неправда. Навпаки, дуже потужний state, навпаки, дуже потужне майбутнє покоління, ну, підростаюче покоління. Навпаки, дуже потужні уже вирослі в незалежній Україні покоління, які зараз боронять Україну на полі бою. Тобто росіянам тут нічого не світить. Але, безумовно, для України це трагічні, але водночас і героїчні дні. От сьогодні, до речі, прокотилася інформаційна хвиля відносно того, що так званий колаборант Ігор Стримоусов, який там сам себе, чи окупаційна влада призначила його заступником керівника адміністрації Херсонської області. От сьогодні всі звернули увагу на те, що він своє якесь там чергове звернення записав з Воронежа. Ну, тобто там не видно. Так, я читав. Да, там не видно, але там за всіма ознаками, за вікном, яке позаду нього, вгадується там Воронежські там церква, якісь там відповідні будинки і так далі. Не знаю, в Воронежі не був, не знаю, як виглядає це місто, але принаймні уважні блогери звернули на це увагу. І у зв'язку з тим, що ми говоримо про те, що Збройні сили України вже анонсували фактично наступ, і подекуди навіть є інформація про те, що прорвали там подекуди першу лінію так званої оборони Херсонщини, там окупаційної влади, да? Окупаційних військ. І якщо звести докупи всю цю інформацію, то чи можна зробити висновок, що колаборанти, ну, принаймні, розуміють, що вже в Херсоні, Херсонській області стає гаряче. І тому намагаються просто знайти собі якесь більш затишне місце для укриття. Ну, якщо деякі російські ресурси, соціальні мережі, подивитися, то у них паніка з приводу українського контрнаступу. Вони вважають, що все пропало. І сьогодні цей Пісков їхній, речник Путіна, мусив сказати, що спецоперація йде по плану. Тобто це означає, що повна дупа. Ну да, вони коли останніми днями щонайменше. Вони коли говорять якісь речі, їх треба зовсім інакше. Ну, у них же мантра. Не можна сказати, що Росія ж ніколи не програє, вона ніколи не відступає. Тільки жесту доброволі. Да. Тобто, а команду про те, щоб оголосити жест доброї волі, черговий, поки що Пісков не отримав. Тому спецоперація йде по плану. Це означає, що дуже складно. І, ну і плюс ми знаємо також із відкритих джерел, що все командування військове російське перемістилося у панічному і спішному порядку на лівий берег. Херсон розташований на правому, тобто так, вони вже втікли на лівий берег. І там будуть намагатися вдаватися до якоїсь протидії нашим військам. Але ми знаємо, що всі ключові склади, логістичні пункти, штаби і скупчення озброєнь були влучно знищені нашими збройними силами протягом останніх декількох тижнів. Але, безумовно, для того, щоб говорити про успішний контрнаступ, нам треба більше наступального озброєння, а в нас його немає.
ми вже досить тривалий час не чуємо про потужні поставки з боку наших західних друзів. Ну, можливо, вони є, але це не афішується. Я таке припускаю. Тоді це дуже добре. Але в будь-якому випадку нам треба в рази більше наступальних озброєнь, ракет, далекобійної артилерії, безумовно, сучасних танків, авіації, зрештою, гелікоптерів. Якби все це у нас було, та з майстерністю наших бійців і військового командування українського, безумовно, вже Херсон був би деокупований. І не тільки Херсон, тому що задачі стоять дуже обширні щодо деокупації. А так воювати проти чисельно переважаючої армії з мінімумом озброєнь дуже тяжко. І то наші демонструють чудеса вправності та ефективності. Ну, Росія реагує. Путін вже підписав указ про збільшення граничної чисельності збройних сил. 137 тисяч. Так, да, і це вже понад 2 мільйона буде під гвинтівкою, так би мовити, у них. Плюс вони судомно шукають, кого ще можна мобілізувати. Зеків мобілізують, там будь-яких ідіотів мобілізують, ну, в соціальному сенсі цього слова. Добровольчі загони створюють. Тобто це також демонструє певний тупік. Шойгу нібито, за даними британської розвідки, відсторонений від керівництва українською кампанією, а нею керує безпосередньо Путін, повторюю, за даними британської розвідки. Але дотепер всі повідомлення британської розвідки були абсолютно точними і співпадали із дійсністю. Тобто це означає таку достатньо широкомасштабну кризу російської військової присутності в Україні і цієї їхньої агресивної війни. Але ясно, що говорити про якісь послаблення для нас дуже складно, тому що вони присутні також на півночі. Ми бачимо, яким ударом піддається Харків останніми днями. Просто надзвичайної жорстокості серед білого дня по центру міста, численні жертви, поранені. А це друге за величиною українське місто. Тобто вони, розуміючи, що вони можуть не стримати на півдні наші збройні сили, намагаються через Харків чинити вплив на наші війська, щоб перекидати більше туди наших можливостей і таке інше. Тобто завдання складні, але те, що ініціатива, як пише багато військових аналітиків, і тактична, і навіть стратегічна, уже останніми тижнями на боці Збройних сил України, то це факт. Ну, ти сказала про те, що не вистачає нам банально зброї. Я от в цьому контексті не можу не зацитувати сьогоднішнє повідомлення з Німеччини від міністра оборони німецького Крістін Ламбрехт. Вона заявила, що незабаром поставки зброї в Україну зі складів Бундесверу взагалі стануть неможливими. І сказала, що треба от, власне, визнати, що от Німеччина таким чином вже досягла межі того, що може передати Україні від Бундесверу. Ось. Тобто, і в мене, я не знаю, в мене таке відчуття, що цю новину, можливо, якось... Ну, вона мені попахує таким комізмом трошки. Тобто, Німеччина за ці півроку стабільно демонструвала, ну, начебто, що вона з Україною, але як тільки доходило до якоїсь конкретики, справи рухались дуже важко. Ось. І тут маємо новину про те, що, в принципі, ну, вже все, немає зброї для України. Тобто, її так за великим рахунком і не було, якщо ми порівняємо з Америкою. Як Америка нам кожного тижня... З Америкою точно їх порівнювати. Та. А тут от, я не знаю, мені та новина видається просто під якимось таким комічним соусом її треба подавати. Бо інакше, крім сміху, воно не викликає. Ну, як для Німеччини, то вони, безумовно, Україну підтримують навіть достатньо потужно. Як для Німеччини, яка взагалі була повністю в російській орбіті, як ми тепер всі бачимо. Погоджуюсь. Повністю вона була. Якщо в такому ракурсі дивитися? Потрохам. В економічному, пропагандивному, світоглядному навіть та багатьох інших планах. А зараз вони виборсуються із цього. Тобто вони самі нарешті зрозуміли, що вони потрапили в глибоку фінансово-світоглядну залежність від Російської Федерації. Тобто їх просто обкрутили, як ото павук мушку, і яка в тенета потрапила. І тому зараз вони демонструють те, що вони від Росії вже незалежні. У них різночитання, у них же коаліційний уряд. Там соціал-демократи, вільні демократи і зелені. Зелені гостро і радикально на українських позиціях перебувають. Бербок, міністр закордонних справ, чітко наша подруга, чітко, ну, справжня товаришка України. Шольц ніби як туди-сюди, день так, день так. Ламбрехт, цитована щойно вами, нічого доброго для України поки що взагалі ніколи не обіцяла. Вона більше
так би мовити, виконує роль людини, яка говорить ні. Така фрау ні, ось цей міністр оборони. Бербок фрау так, а Ламбрехт фрау ні. Але загалом, якщо брати сукупний вектор німецької політики, то він безумовно на користь України. І вони нібито чи вже поставили, чи ось-ось надійдуть зенітно-ракетні системи Iris чи Iris-T, які дуже високотехнологічні і високопродуктивні в бою, як ми знаємо із різних аналітичних зведень. Тобто вони дуже демонструють, німці, таку дуже тривалу політичну інерцію, але я думаю, що особливо Сполучені Штати, а Німеччина і Сполучені Штати – це стратегічні партнери, не дадуть німцям відходити в якийсь інший бік, який буде мати наслідком розрив єдності в антиросійській коаліції Заходу. Хоча, безумовно, от ми зараз навіть по справі російських віз бачимо, що німці і французи не мають радикальної позиції. Не те, що радикальної, а чесної позиції, яка полягає в тому, що якщо всі росіяни за війну, а ми не бачимо ніяких протестів, значить, якщо не всі, то майже всі, окрім тих, хто давно вже емігрували і сидять, хто у Франції, хто в Німеччині, хто в Австрії, хто в Швейцарії, хто в Україні навіть уже, вони всі, за оцим невеликим винятком, підтримують Путіна і його агресію в Україні. Чому вони тоді повинні насолоджуватися принадами вільного світу, принадами Заходу, при тому, що цей Захід через свою військову, фінансову та іншу допомогу бере участь опосередковано у обороні України проти Росії? Тобто Захід також якийсь тягар несе. Ясно, що це не тягар людських життів, не тягар руйнування будинків та інфраструктури, але це тягар допомоги, фінансовий тягар, якісь постачання, причому для деяких країн це помітний тягар, навіть у відсотках до ВВП, якщо брати. Є маленькі країни, які допомагають дуже потужно. Чому при цьому цей же Захід повинен давати можливість росіянам розгулювати по їхніх містах, пляжах, якщо говорити про літо, демонструвати при цьому свою агресивність і відчувати, що за їхню підтримку війни їм нічого не буде, окрім спрощеної процедури отримання віз до Євросоюзу. І от ми знаємо, Балтія, Східна Європа за повну заборону віз для росіян. Нідерланди, здається. Нідерланди, Данія, Скандинавія, фіни, шведи, норвежці. А сьогодні вийшла заява французів і німців, яка недвозначно демонструє, що вони проти такого кардинального підходу, але все-таки крига з кресла хоча б у тому, що вони виступають за перегляд угоди про спрощений візовий режим між Росією та Євросоюзом. Коли візи надавались по невеликій ціні, для росіян, здається, це не більше 30 євро коштувало, і протягом дуже швидкого часу вони пропонують збільшити в декілька разів ціну і збільшити термін розгляду заявки на отримання візи Євросоюзу. Тобто, шенгенської візи. Що, звичайно, є напівмірою, тим більше в умовах масованої фронтальної агресії Росії проти України і, до речі, проти всього Західного світу. Але все-таки, значить, тиск східноєвропейських та балтійських країн отримав хоч поки що такий результат. Я впевнений, що ми не повинні зупинятися, в тому числі і наша українська влада, і домогтися повної заборони європейських віз для росіян. Хай відпочивають Рязань, Казань, Мухокаканськ там і так далі, а не там, де вони звикли, клянучи цей західний світ, цю гейропу, як вони кажуть, а при цьому, значить, пузо гріть тільки там. І ще й демонструвати агресію і до місцевих людей, і до українців, які змушено із-за цих кацапів там перебувають як біженці. Тобто це не тільки якесь економічне питання, як може його дехто розглядає в Європі, а це дуже серйозне моральне питання, а може і в першу чергу, це морально-етичне питання. Коли війна і вся Росія підтримує Путіна, і ми не бачимо жодного голосу практично проти, в масштабах Росії тільки дуже-дуже поодинокі, чому вони повинні насолоджуватися сонцем, морем і теплом і перебування у вільному світі, проти якого вони воюють? Це неприпустимо. Я думаю, що це також буде вирішено, рано чи пізно.
Ще одне цікаве питання. От місія Міжнародного агентства з атомної енергії вже прибула з візитом до України. Принаймні, зараз вони перебувають у Києві. Про це повідомили в прес-службі Міністерства енергетики. Ось, але відносно там подальших планів місії поки що нічого не відомо. Ми можемо тільки здогадувати, що вони точно поїдуть на Запорізьку атомну електростанцію. Ось там близько 14 фахівців на чолі з керівником МАГАТЕ, от вони, власне, заплановано, що вони мають туди вирушити. Чи пустять їх туди? Ну, я думаю, що Росія якісь сигнали передала в МАГАТЕ щодо свого ставлення до можливості коридору для голови МАГАТЕ та інспекторів. Але я переконаний, що раз вони вже сюди прибули, то значить є домовленості із Росією, що вони зелений коридор для них забезпечать. Інакше б вони сюди не приїжджали, так? Інакше ні, вони б не приїхали, звичайно. Якби домовленості вже не було, вони б не приїхали. Ну хіба трапиться якийсь непередбачений абсолютно форс-мажор, непередбачувані обставини. А так станом от на цю секунду і хвилину, коли ми говоримо, то безумовно вони на ЗАЕС потраплять. От, але в будь-якому випадку це також результат тиску України та вільного світу, в тому числі і на чиновників МАГАТЕ і ООН, бо МАГАТЕ – це ж ООНівська структура, що вони повинні піднімати свої зади і виконувати свою роботу. І Червоний Хрест, і всі інші численні контори, які, до речі, витрачають на своє утримання величезну купу коштів, а ці кошти платять країни-члени ООН. Це ж не якісь там оподаткування американського народу, бо штаб-квартира ООН у Нью-Йорку. Ні, це все платять країни-члени, в тому числі і Україна. І це означає, що ці організації, особливо в час таких випробувань для всього людства, принаймні вільного світу, повинні бути набагато більш швидшими. Тому я сподіваюся, як і всі ми сподіваємося, що місія МАГАТЕ буде ефективною. І ЗАЕС внаслідок висновків цієї місії отримує додаткові підстави щодо деокупації її території з боку росіян. Тут цікавий момент, що Росія взагалі-то наполягала, щоб ця місія, на яку вона там начебто погодилась, має прямувати не через Київ. А вони от приїхали саме спочатку в Київ і зараз, ну, можливо, вже сьогодні там почнуть вирушати в бік Запорізької. Правильно, тому що ООН не визнає окупації української території, визнає територіальну цілісність і державний суверенітет України. Це так само, що прибуття до Криму не через Чонгар раніше, так. Це було порушенням цього правила і наставали санкції, це було порушенням українського законодавства і всіх рішень, які ухвалені міжнародним співтовариством після окупації та анексії росіянами Криму. Так само і це було би. Ви приїхали через окупантів за допомогою і в на транспорті окупантів до окупованої незаконно ними станції і взагалі української території. А так, в цьому сенсі МАГАТЕ і ООН вчинили абсолютно правильно і згідно міжнародного права та українського законодавства. Вони їдуть через Київ і проїдуть нашу територію, там буде якась зона, напевно, спільного супроводу, а потім уже як вирішать військові. Я думаю, що ці механізми наперед обумовлені, і делегація МАГАТЕ дістанеться з АЕС. І головне, вона повинна зробити висновки. Не просто там побувати, а зробити висновки про несумісність перебування озброєних російських окупантів на території цивільного ядерного об'єкту. Бо цей цивільний ядерний об'єкт у випадку неадекватних рішень російських окупантів може перетворитися на ключову загрозу для всього регіону Південно-Східної Європи, причому не на один місяць, а може навіть не на один рік. І не можу не поділитися радістю. Хакери сьогодні зламали сайт радіостанції в окупованому Криму і запустили там гімн України. В ефірі ось так зване інтернет-мовлення «Радіо Крим» зазнало хакерської атаки і буде відновлено, правда, найближчим часом, але от сьогодні, принаймні, гімн України багато хто в Криму почув. І, до речі, якщо вже продовжувати цю кримську тему, теж цікаве є повідомлення про те, що росіяни вивозять із окупованих частин півдня України ну будь-що, починаючи від врожаю і закінчуючи просто награбованим в українців. І от, власне, траса на Крим заповнена вантажівками, набитими вкраденим в українців. Про це повідомляє
Інформаційне агентство «Мелітополь» і видання зазначає, що з перших днів окупації російські загарбники, власне, почали грабувати Запорізьку область. І от з Мелітопольського району в бік Криму тягнуться і тягнуться колони машин і навантажені будь-чим зерном, там всякими крамом, все, що могли поцупити українці, от, власне. Чи свідчить це про те, що окупанти розуміють про те, що треба вже тікати? Ну, з одного боку, неприємно, звичайно, що вони нас грабують. З іншого боку, принаймні, не почуваються себе як вдома, як їм здавалося, що вони тут прийшли надовго. Це свідчить про те, що вони мародери. Просто натуральні мародери. Що це не воїни ніякі, а мародери. Що вони приїхали сюди не якусь нести філософію іншого погляду на життя, тому що вони філософії ніколи в житті ніякої не знали і не читали. Вони не знають, що це таке. Вони максимум дивилися пропагандистські картинки по телевізору, а в головах у них нічого нема. Але те, що треба все чуже грабувати, забирати, то це у цієї так званої російської армії чітко є. От. Тому вони продовжують те мародерство, яке вже відомо всьому світові. Ми ж пам'ятаємо, коли вони тікали з-під Києва, Київської області, що вони все підряд тягнули. Навіть собачі будки. Так, і унітази. І унітази, бо деякі були такі кончені, що навіть унітазу не бачили. Виривали його з тими гвинтами і тягли кудись до себе. В Сибір чи в Бурятію, ми не знаємо куди. Але це говорить про рівень цих людей. Тобто це і не люди взагалі в цивілізованому сенсі цього слова. Тобто не тільки якісь там дорогі речі, а все підряд. От це ж друга чи вже яка, 22 серія, бо ми ж не все знаємо. Ми знаємо тільки те, про що отримуємо повідомлення. А вони вже півроку на тимчасово окупованих територіях деяких. Ясно, що вони за цей час крадуть все, що погано лежить. А воно все погано лежить, бо вони там ходять зі зброєю. Не скрізь вони там наважуються ходити, але багато де наважуються. І от це от знову демонстрація того, що це армія мародерів. В цьому сенсі це і не армія зовсім, а найгірші взірці військових злочинців, які вміють вбивати, гвалтувати, мучити і нищити цивільних, які вміють і люблять красти. Розказувати об этом по телефону своїм супругам і матерям даже, обільно це все пересипаючи матом російським. І все крадуть підряд. Оця інформація із Мелітопольщини свідчить про ці всі речі, про які я сказав. А наші хакери, як кажуть, ні, це кіберактивісти українські. Це не хакери, це кіберактивісти українські, оскільки ми обороняємося. Ми ж не нападаємо, ми відповідаємо. Вони молодці. Звичайно, я думаю, що сюрпризів від них ще ми побачимо дуже і дуже багато, тому що український IT-сектор дуже розвинений. Ми знаємо, як наші IT-спеціалісти по всьому світу котуються, їх з руками і з ногами забирають в будь-якій країні світу, включно із США та Ізраїлем. Тому я думаю, що вони підтягнуть форму ще вище. І багато сюрпризів російського окупанта в кіберсфері ще очікує. І це теж, по суті, бойовий досвід, тому що не вони будуть всіх мучати і шугати, а вони будуть отримувати відповідь. От які часи починаються для Росії. Вони думали, що тут безвольна маса якась, а тут великий український народ, який дивує героїзмом весь вільний світ своїм. Вони думали за 3 дні взяти, а тепер вони думають, як ще день простояти біля того ж Херсону. І чи вдасться їм це, тому що зведення, які дає наша розвідка, те, що ми знаємо із публічних, знову ж таки, джерел, говорять, що ніякої впевненості у перемозі і головне, навіть у виправданості свого перебування на українській території у окупантів нема, і кожен хоче якнайшвидше втікти. Я думаю, що це починається тотально для них такий час. Спочатку Південь, потім буде і Запорізька область, потім Донбас, Крим. Оскільки ми вже багато разів у вашому ефірі говорили про це, те, що Путін розпочав 24 лютого, може привести лише до одного – до краху Росії, до розпаду самої Росії і до абсолютно гарантованого і точного. Ми не знаємо тільки, як довго це триватиме у часі і коли це трапиться, але до абсолютно гарантованого
і повного повернення Україною всіх тимчасово окупованих територій, включно з Автономною Республікою Крим. І те, як з Криму всі побігли, і росіяни, які там купались почему-то, і зайди, яких Росія понавозила в ці роки після 2014 року, і місцеві деякі, коли відбулися вибухи, невідомо з ким сплановані і здійснені, до сих пір невідомо, але вони відбулися. В Сакський аеропорт в районі Новофедорівки під Сімферополем, і кажуть, що там постійно вибухи. Все, вони повалили по тому Кримському мосту, створили чергу на довжину всього Кримського мосту, Керч через Керч по всьому південному берегу і по трасі Керч-Сімферополь. Все стояли машини приватні з російськими номерами. От великий русський народ тільки побачив вибух, зразу почав свалювати із Криму. Тобто Україна, коли повернеться у Крим, я думаю, більшість із тих, хто ждали Росію, зітхнуть з полегшенням, тому що повернеться свобода, демократія, бізнес, підприємництво, торгівля, повага до людини, законність, верховенство права. Тобто все те, чим вони насолоджувались завдяки політиці України, частиною якого вони були, якої вони були і є. Але потім так легковажно відкинули, без спротиву, коли Росія розпочала окупаційні процеси 2014 року. Тому що одна справа голосувати протягом тривалого часу там за комуністів, за партію регіонів, там ще за когось. А інша справа – зраджувати країну. І накликати, як дехто це в Криму робив, далеко не всі окупанта. Більшість спостерігають за тим, чия візьме. Взяла Росія силою – добре, Крим русський. Україна поверне. Так ми завжди били за Україну. І взагалі, я думаю, що величезна кількість людей, там дійсно нормальні, чесні, порадні люди, просто ясно, що вони розуміють цю, вони, розуміючи всю ситуацію, при цьому бояться панічно цього путінського репресивного режиму. Я вже не кажу про кримських татар, які всі ці роки і чинять відчайдушний спротив. Вони постійно перебувають під судами, під репресіями, під переслідуванням. Постійно відбуваються якісь процеси щодо кримських татар. Причому їх відвозять в Ростов і далі. Навіть не судять у Криму чи в Сімферополі. Тобто це такий потужний чинник, який, я думаю, також буде визначальним під час процесів деокупації Криму, які, безумовно, невдовзі розпочнуться. От, до речі, заговорили про зрадників. Не можу не зачепити долю одного з українських зрадників. Це депутат Олексій Ковальов. Ми вже сьогодні так побіжно трошки згадували. От є вже більш-менш, ну ще немає, скажімо так, остаточно достовірної інформації, але її, можливо, і не буде. Але от різні джерела, включаючи пропагандистські російські ресурси, РІА Новості, наприклад, свідчать про те, що таки депутата зі «Слуги народу» Ковальова, який, як ми знаємо, в березні, здається, залишив територію України і вирушив до окупованої Херсонщини, сказавши, що в нього, мовляв, там справи є на рідному окрузі, а потім ми бачили, як він, власне, вступив в договорняк з окупаційною владою. Да? І от начебто, не начебто, а є всі свідчення, включаючи, як я вже сказав, російські ресурси, про те, що його знищено, вбито. Тобто вчора чи позавчора, от, власне, було підтвердження цього. Ну і якась така, як мені здається, логічна дуже доля колаборанта. Ми ще не знаємо, як це було зроблено, чи це там наші диверсанти, чи це, можливо, наші партизани, але в будь-якому разі от проведення, чи, можливо, проведення, до речі, якось так сталося, що Ковальова вже немає. В будь-якому випадку він сам свідомо, причому, і публічно навіть, обирав свій шлях. При цьому він... А чим керував, при цьому? У мене до сих пір у голові не вкладається. Ну, у кожного свої мотиви. Я думаю, що ці мотиви продиктовані понад усе тим, що всім зрадникам ближче Росія, а не Україна. Але при цьому вони жили і споживали всі блага, які створював в тому числі для їхнього доброго і ситого життя український народ. А в цьому випадку, коли мова йде про народного депутата, так він же ж і присягу складав. І, до речі, він ще й досі перебуває в статусі народного депутата. Ну, тим більше. Його не позбавили мандату. Ну, це все одно номінально лише, хоча це дивно, що не позбавили.
Власне. Але згідно Конституції кожен депутат складає присягу на вірність Україні та українському народу. А він зрадив цій присяги і почав служити Росії, а не українському народу. Тому, безумовно, я думаю, що в будь-якому випадку шлях кожного зрадника буде дуже тернистим. Десь подібним на долю Ковальова. Хоча тут ще, звичайно, треба мати остаточну інформацію, тому що це війна, є інформаційні і контрінформаційні технології. Знаєш, треба все-таки дістати підтвердження будь-якій інформації, навіть такій. Ми остаточну інформацію отримати ніяк не можемо. Ніяк не можемо, я згоден. Тому що ми знаємо, що може бути і інсценування, все що завгодно, є просто купа різних джерел, в тому числі офіційних російських джерел, підкреслюю, які вже, от, власне, підтвердили. Але є факт, який полягає в тому, що і в Херсонській області, і в Запорізькій, і в інших тимчасово окупованих областях, ну не всіх, а ті території, в різних областях України, які ще продовжують бути тимчасово окупованим, всі колаборанти почувають себе, м'яко кажучи, незахищено, дуже дискомфортно. Росіянам вони не потрібні. У росіян повно своїх чиновників, яких вони сюди привезуть із В'язьми, Клязьми, Сибірі, з Бурятії, звідки завгодно. І поставлять. І це будуть для них набагато більш свої та надійніші люди, ніж ці українські зрадники. От. А український народ їх ненавидить. І всі ж відомі поіменно. Тому вони почувають себе вкрай невпевнено і росіяни їх місцями ховають просто. Тобто вся ця історія про гауляйтерів, як у нас почали говорити, про їхніх російських намісників, вона зазнала краху. Тому що вони, по-перше, не мають жодної реальної влади. Так. Вся влада у російського окупаційного війська на тимчасово окупованих територіях. А авторитету немає. Так, а антуражем, який би мав авторитет і прихиляв народ до російських окупантів, вони тим більше не стали і стати не могли, бо вони зрадники. І це означає, що ця конструкція, що тут український народ, українці чекають цих росіян, з хлібом сіллю майже, величезну кількість висувають свого середовища управлінців, там всі масово переходять на їхній бік. Все це кануло в літу давно, ще 2014 року, коли вони проводили цю так звану «Руську весну», яка зазнала краху в тому ж Херсоні, в Миколаєві, в Одесі, в Харкові, в Маріуполі і так далі. Все. Тобто зараз, коли вони другий раз спробували зайти і якимось чином поставити цих всіх колаборантів, вони через декілька днів вже побачили, що це люди, які ніколи не будуть мати жодного авторитету, і вони взагалі-то зайві. От і все. А українці їх при цьому вже ненавидять, тому що всі чинять опір, а ці стали служити окупантами. Тобто як поліцаї під час війни. Що, у нас хтось любив поліцаїв протягом цієї історії після Другої світової війни? Ні, не любили. Тому доля закономірна у багатьох із них. Такою була програма, сьогоднішня програма «Картина дня». Нагадаю, що це спільний інформаційно-підсумковий проєкт Радіо Київ і телеканалу «Київ». Мене звати Сергій Неретін. Разом зі мною змальовував ту саму «Картину дня» В'ячеслав Кириленко, політик та громадський діяч. Дякую, що дивилися. І до зустрічі завтра у цій же порі на цьому ж місці. Всім гарного настрою.